Здешевити дорогі медпрепарати чиновники просили аптекарів ще з кінця минулого року. Нині 8 керівників аптечних мереж підписали документи. Відповідно до них ліки прийомним сім'ям, вихованцям будинків сімейного типу і багатодітним сім'ям продаватимуть із 10% знижкою. Вони можуть таку знижку максимально дати, яку вони на вітчизняні ліки. Це буде понад 136 аптечних всіх закладів по всій області. Практично кожна третя аптека нашої області буде надавати таку знижку. Підписаний меморандум вступив у силу від сьогодні. Днями, обіцяють чиновники, у засобах масової інформації з'явиться перелік аптек та пунктів із адресами, де багатодітні та прийомні сім'ї і будинки сімейного типу зможуть придбати вітчизняні ліки зі знижкою. Частина аптекарів уже подумає про таку ж знижку і на ліки закордонного виробництва. Враховуючи ту конкуренцію, яка є на сьогоднішній день, враховуючи соціальну спрямованість нашої мережі аптек, ми стараємося якось допомагати людям, якось робити ліки доступнішими, тому що всі говорять, що ліки дорожчають, всі говорять, що ми наживаємось на ліках. Ми хочемо, скажімо, довести зворотне. Нині в області працює 450 аптек і аптечних пунктів. Щоправда, більшість з них у містах. У сільській місцевості, кажуть керівники мереж, відкривати аптеку чи хоча б аптечний пункт нерентабельно. В селі біда. Сьогодні, як правило, не відкривають мої колеги, тому що я хочу звернутися до вас від імені колег, може вони мене підправлять. Досить складно це робити, тому що для того, щоб аптека функціонувала, хоч виходила на нулі, потрібно, щоб вона торгувала 35 тисяч у місяць. Такі товарові забезпечити досить складно. Щоб аптек на селі побільшало, додає Володимир Синяк, їм потрібні поступки в оренді у сільській місцевості. Чиновники кажуть, допоможуть чим зможуть, якщо їх попросять. Я тільки що це питання задав аптекарам. Вони подякували, що всі проблемні питання, які були, вони вже не мають місця. А якщо в майбутньому будуть якісь питання, ми такі наради будемо ініціювати. А поки що соціально незахищені сім'ї з маленьких сіл скуповуватимуться у райцентрах. І щоб скористатися знижкою на вітчизняні препарати, варто мати із собою відповідне посвідчення. Тетяна Коваль, Артем Лагоцький. Новини Рівного.